Свято до Міжнародного дня захисту дітей та закінчення навчального року відзначили у Кримській родині. Діти продемонстрували танці та пісні, з якими здобули призові місця у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. А найменші 5-річні вихованці дебютували з танцювальним номером. Дітей привітали із закінченням навчального року та вручили подарунки. Організація «Кримська родина» існує в Києві з 2014 року. Вона займається освітою для дітей кримських татар, що були вимушені разом з батьками виїхати з Криму. Дети – наше будущее, и они, конечно же, заслуживают таких отдельных праздников. В этом году было очень много и олимпиад, и конкурсов. Дети достигли уже таких результатов, что на всеукраинских и международных конкурсах они занимают первые места, они становятся лауреатами и победителями. И, конечно, для нас это большая гордость. Такое объединение, где человек может чувствовать себя тем, кем он есть. Он должен знать, кто он должен знать свою историю. И, по идее, если детей этому обучать с раннего возраста, ребенок будет расти и знать, кто он. Он не будет этого стесняться.